здавалося. Трафік. Перекрили полосу. Я сподіваюся, що я можу тут проїхати своєю шириною. Я ще свої дозволи не дивився. Ну, в об'їзди тут їхати небезпечно, але в об'їзди всі дуже круті. Та ні, проїду. Лісти. Вест-Вірджинія, трошки близько до східного узбережжя. Тут культура людей, якби їм ще далеко до західного узбережжя. Дуже далеко. Лізе на обочину поїде, де завгодно, поки не перекриєш йому, щоб вже вперся носом, тільки тоді доходить. Так що... Ще одна їде. Саме погане це коли звужують і ставлять бетонні борти з обох сторін. Один раз я віз домінну якусь печку з Каліфорнії і заїхав таку вузькість, де з однієї сторони в мене залишалося 2 сантиметри, а з другої в мене пічка ця чиркала по бетону, аж іскри, як бенгальські вогні. І ці всі працівники стали і дивилися на цей фєрверк. Це було дуже-дуже рисково, я не знаю, яким чином. Причому я їхав саме тим маршрутом, який мені дозволив Department of Transportation цього штату. Яким чином вони мене пустили по той дуже вузький, якби,
ділянці. От і все. Ми проїхали вузькість. Бо коли везе широченний вантаж, то треба дивитися. А в мене ще він високий, він ще на 5 см вище, ніж тут деякі мости. Проїхати буде. А ти, друже, зря сюди лізеш своїм ріфером. Бо зараз в мене знову справа бортик. Молодець, відстав, здогадався. Бо в мене справа бортик, і я повинен від нього відступити. І колеса цього самоскиду будуть на твоїй полосі. Краще їдь там позаду і не придумуй. Не придумуй якийсь тут гонок і обгонів, бо це погано для тебе закінчиться. Бо я навіть не відчую, що там з тобою сталося. От буде дорога більш широка, тоді будеш обганяти. Правильно я кажу? Все. Дорожні роботи закінчено. Правильно, правильно, бо є таке лізе, поїзд їде, а воно лізе, да? Як Вірка Сердючка колись казала. А потім йому вже нема де бути, бо тут бетон, а тут в мене щось стоїть таке на причепі, що він вже, ну, його вже зажимає. І все. І очі такі в них, і вони не знають, що їм робити. Треба тиснути на гальмата, відставати, поки я не зажав повністю. Ось що треба робити. Бо мені все одно, в мене прапорці, моргалки, всі діла. Я попереджую всіх, що навколо мене, будь ласка, будьте обережні. Бо якщо щось станеться, будете ви винуваті, а не я. Бо поліцейський приїде, подивиться на мої водійські права, де всі категорії відкриті, да? І що я вожу. І подивляться на ваші права, і що ви везете. І я думаю, вирок буде зрозумілий, хто більш професіонал, да? А хто студент. Почекала і тепер спокійно заїхала на хайвей. Зараз в'їдемо в Огайо і там вже горної місцевості не буде. Там вже буде. Там вже можна поставити на круїз і він сам собі буде їхати. Щоденні. Ну що, будеш виїжджати чи ні? 2 метри до мого бамперу залишилось. Молодець, догадався. На педальку натиснув.
станеш психологом, да? Сидиш зверху, всіх бачиш, що вони роблять. Так, а що це за місточок і якої він? Дайте я подивлюсь, як цей ріфер проїде, бо зараз я тут як проїду. Ні, нормально. Сантиметрів 60, ріфер проїхав, то в мене достатньо. Треба дивитися дуже уважно. Можна зробити так, щоб було сполучення між лівою і правою частиною села. А ти проїхав і сполучення вже нема. Так, треба включати вже кондиціонер. Становиться вже тепло. А, до речі, сьогодні будуть ці дебати чи ні? До речі, сьогодні що? Ні, п'ятницю. П'ятницю, да, 19? Так, 21 це неділя, субота 20, п'ятниця, сьогодні четвер. Все, завтра дивимося дебати. Ну це вже справжнє шоу буде. Що там Петя? Ну Петя буде, як завжди, віра, мова, там, армія, щось таке. Скільки здобутків він зробив? Як він весь світ об'єднав? Об'єдініттель. Весь світ об'єднав проти Росії, буде розказувати. Яка армія могутня тепер в Європі. Томос обов'язково. Там же, виявляєте, вони зараз сидять, цілу проповідь йому там готують. Проблема Порошенка в тому, що хоча він і наблатикався виступати трошки за останні 5 років, він має справу з креативною особою. А коли голова радгоспу зустрічається з креативною особою, то ви самі розумієте, що це відбувається, яка колізія. Сьогодні на 1+1 будуть дебати. Які дебати? Та вже Зеленський змінив свою думку. Він же чітко сказав, 19. Порошенко дивний якийсь. Хіба можна проводити дебати, коли країна в стані війни? Це ж він сказав, це ж не я придумав, правильно? А, оказується, можна. Телебачення, якісь закони, щось там вже напридумували. В законі не сказано, де саме повинні відбуватися дебати. Дебати повинні бачити, як можна більше кількість громадян. Все. Це що за що, закон якусь клітку там придумав? А на стадіоні, бо Зеленський, мабуть, хоче, щоб Порошенко нарешті прочистив свої вуха щебнем чи чим там і почув, як на його слова будуть реагувати люди? Бо на стадіоні важко зібрати cherry picking, да, як вишеньки пообирати тих, хто буде там слухняно сидіти, хлопати до ложки, да, там, і казати, який Петро Олексійович у нас геній політичної та військової діяльності. На стадіоні зберуться багато різних людей, там багато чому. І той же Зеленський може свою адресу почути, да? А Порошенко, я впевнений, що почує. Так що, задумка креативної людини дуже правильна. Бо в студії всі ці шестірки підготують і приведуть
правильних людей. Зеленський хоче, щоб у Порошенка нарешті відкрилися очі, чи вуха, чи що там в нього. Якийсь сенсорика, яка ще залишилася у людини. Бо він так, я розумію, за 5 років думав, що він самий великий діяч, який зробив такі зміни величезні. На стадіоні, я думаю, він почує все про себе. Як заспівають ла-ла-ла-ла, то, думаю, мало не покажеться. Стаття 62. Дебати проводяться за добу до другого туру з 19 по 21 годину і дебати всього 60 хвилин. А чого це так? Чого це так? Про приват повинен казати не я, а про приват повинні казати слідчі оновлених правоохоронних органів України, де ніхто нічого не вигадує, ніхто не робить якийсь хворі на голову прес-релізи, де вже називають людей злочинцями без рішення суду. Зрозуміло? От коли у нас буде як ФБР, коли ми власне ФБР створимо, тоді я хочу послухати їх думку після того, як вони розслідують діяльність привату, діяльність Національного банку України, де там, які гроші, куди виводилися. Тоді нам все буде зрозуміло, коли цим будуть займатися професіонали, чесні причому. Чесних професіоналів я поки що не бачу. Я бачу полупрофесіоналів, які брехливі, які виконують замовлення. Що їм пан президент замовить, те в СБУ скажуть. Мені не цікаво слухати їх висновки. А свої висновки я не можу сказати. В мене нема повноважень зазирнути в папери, допитувати людей, визивати людей на допит. В мене нема таких повноважень. До якого Бена Лисо я щось повинен казати про приват? Ви звикли з пустого порожнього? Ви звикли чутки і плітки? А я не звик. Мене призвичило американське суспільство до іншого. Мене американське суспільство призвичило до того, що коли Конгрес назначає людину, яка повинна розслідувати діяльність президента та його оточення, ця людина бере 19 юристів та 40 слідчих. 19 юристів та 40 слідчих. Цій людині надзвичайні повноваження. Ніхто, президент, не має права кривого слова йому там сказати, бо він занесе це в рапор. І не він не підчиняється ні президенту, ні прокурору, нікому, а тільки рішенням Конгресу. Ось до чого я звик. Чого ви мене провокуєте на якусь оцінку діяльності Приватбанку, про яку я нічого не знаю досконало? Так, я знаю, що з Приватбанку вивели 1,8 мільярда доларів через декілька місяців після того, як уряд України, а не Приватбанк, який тоді був в приватних руках Коломойського, отримав 2 мільярди доларів транш. Є підозри злочинної змови між керівництвом Приватбанку та керівництвом Національного банку України. Про це я можу сказати. Це треба розслідувати. Розслідувати це можуть не грицаки та наліваєченки всякі, які тільки брехати за всю своє життя навчилися, а професіонали. Професіоналів поки що на посадах я не бачу. Будуть професіонали, буде реформа СБУ, буде реформа МВС, справжня. З'являться справжні правоохоронні органи, прокуратура буде змінена. Суддів адекватних залишити всю іншу шоблу 90% погнати в шию, без права займати будь-які посади. От тоді ми почуємо щось правдиве хоча б. А ці діла, оце кидання оце сніжками олігархів одне в одного, мене це не цікавить. Вас не цікавить, у вас фетиш, вам подобається оце обсмоктування, да, кісточок, хто який труси надів. Ну займайтеся, я цим не займаюся. Я суспільство, де могутня економіка і могутні збройні сили. Тому що ми тут не займаємося меншнею. Є такі, що тягнуть нас туди, але ми туди не йдемо. От і все. Що я можу сказати про приват? Націоналізували, да? На радість пролетарям та цим колгоспом крестьянства. Да? Мої враження. Саме класний банк був. Менше за всіх грабував. Висока якість обслуговування. Я зайшов в приват, я сказав, о, оце захід у вас з'явився.
коли мене не було так довго на Україні, я повернувся і зайшов, коли в декілька інших банків, і зайшов в приват, я сказав, о, оце відчувається рівень. Ну це ми кажемо про якість обслуговування населення. А якщо там злочини якісь відбувалися, значить цих людей, які підозрюються в них, до вищого керівництва треба розслідувати. Якщо вони зробили злочин, вони повинні за це понести покарання. Крапка, що не зрозуміло. Прізвище не має значення. Чи це прізвище Коломойського, чи це прізвище, хто там був головним в цьому банку, Chief Executive Officer, Chief Financial Officer. Якщо люди робили злочинну змову і порушили українське законодавство, їх повинно бути покарано. Крапка, все. Що тут, про що тут розмовляти? Про те, що всі і так знають? А обговорювати плітки і чутки, які вам вкидують, брехуни, я не збираюся. А брехунам є що вкидувати, бо у брехунів човен, який вони так захищали, щоб він не розхитувався, зараз перевернувся і йде на дно, хто цього не розуміє. Цей човен такий з коритця, чи човна вони зробили корито, чи з корита вони зробили човна, воно зараз перекинулось і йде на дно, і вони хапаються за будь-що. І будуть вони розказувати про Приватбанк, а про Нацбанк України вони не розказують. А гроші від МВФ отримав не Приватбанк, хто забув, або в кого клямки в голові немає. Вивели через Приватбанк, так. Тобто, видно, що була змова, що Приватбанк був задіяний в якійсь злочинній змові, так? А вели ці гроші, дали ці гроші не Приватбанку. Американські платники податків через свій уряд та МВФ, а надали Національному банку України, яким керувала пані Гонтарева. А зараз ці співпрацівники цього банку щось дуже активно обговорюють, як Коломойський вкрав гроші. А про свою участь чомусь, ну якось так дивно, забувають сказати. А як Коломойський вкраде 1,8 мільярда доларів, які кинули на Приватбанк, а на НБУ? Дуже цікаво, да? А то включайте мізки. Вони там обоє рябує. І мене цікавить, щоб до влади прийшли люди, які все це вскриють, як нарив якийсь. Щоб на посади стали люди, які є фанатиками правди. При Порошенка цього не відбудеться. Все. Залізна логіка. 5 років ми спостерігали призначення на посаду. Все. Ну, для мене це все. Для когось це ще. Ой, тепер він зрозумів. Ой, даємо тобі ще 5 років, а потім руки не потисимо, якщо ти не поремонтуєш ці свої факапи. Ну, якщо... Слухай, хіба мама винувата, що дитинка дурнувата? Давайте ще 5 років. Я 5 років надаю. В Америці дуже чітко. Обісрався, тобі дня ніхто не дасть. Який б ще 5 років? А комусь подобається така так звана логіка, да? От воно погане, ну давайте його далі використовувати. Ну використовуйте погане. За чого ж ви плачете, що ваш щось не так? Користуйтеся поганим. Я звик шукати хороше. Якщо воно вже перевірено погане, там нема що репу чухати і про щось думати. Воно погане, крапка. Все, крапка. Щось інше, воно нове, незрозуміло, може буде працювати, да? Як в гарантійному талоні написано. А може зламається на 5-й день. Ну це нове. А зато у нас старе, воно таке обригане все, обісране. Ну зато ми знаємо, яке воно обісране. Давайте його далі користувати. Ну користуйте. Ви приходите кудись в столовку, в ресторан, да? І там хтось жувальну гумку приліпив під стільчиком. Ви її користуєте чи ні? Там
з пістолетом тримає. І люди не пишуть, в яку країну будеш тікати? А вона, ні, я... Вона ласилася до Юща, вона приласилася до Пороха, при Януковичі начебто в в'язницях насиділа. Вона думає, що вона приласиться і до нової влади. От є люди, да? Як ця Майборода, Майборода в Черкасах, подала на мене, що я якийсь російський шпигун, і що вона, що її сенатор Маккейн сказав, що він мене не знає. То це я був змушений потім ту фоточку постити. Придурочна. Так та, потім копнули, а вона при всіх владах грамоти і похвали отримувала. Та ще в держбюджет подає, щоб їй скомпенсували на громадський транспорт, де вона їздила, всі талончики на тролейбус збирала і давала, і щоб на такі податки їй віддавали гроші. Красавчики, я ж кажу. Зміни в законодавство. Обісрався, довічна заборона балотуватися, займати будь-які бюджетні посади. Пояснюю. Солдат Збройних сил України – це бюджетна посада. Наглядач за якимсь парком – це бюджетна посада. Помаранчевому жилетику ремонтувати якісь шляхи – поки що це бюджетна посада. Заборона – все. Знаєте, що буде? Їм треба тоді йти і працювати. А це вони бояться збільшити все. Ти що? Іти і, як то кажуть, щоб тобі жилось на одну зарплату, да? Оце, ну а що? Оце для них буде класне покарання. Хто не отримає каторжних робіт? West Virginia. Знову. Яка заплутана дорога? З Меріленда в'їжджаєш в West Virginia, потім в'їжджаєш в Пенсільванію, потім знову в West Virginia. West Virginia – це де ці самогонщики були, моншайнерс. Ну зараз тут тільки такі музеї, не музеї, ну таке. Розважальне для туристів. Так, от що мені треба? І роздрукувати дозвіл на штат Огайо, який обов'язково повинен бути в паперовому вигляді, бо там треба підпис водіям, підпис оператора. Ну я зараз краще пошукаю, де можна зупинитися і мати смачний сніданок. Wi-Fi принтер, в якого ще встроєна батарея. Ідеальне мобільне рішення всіх проблем, пов'язаних з друком будь-якого документу. Трошки дорожче він був, $200 в порівнянні з тим, що купляєш там якусь розетку, втикаєш, але зато працює ідеально. Незалежно навіть чого. Заробляти гроші, то інструменти повинні бути на, як треба. Так, от в мене чомусь соляра закінчується. Мабуть, тому що по горам туди-сюди. Дуже багато палиться на цю вогу. Так, де у нас тут? Дивимося. Ohio. Ціна 3.09.
Поїдемо в Охайо, там на 20 центів дешевше. Кожне галон, а мені галонів 200 зараз влізе. 20 центів на 200 галонів, це $40 економії. На голому місці, як то кажуть. Так, що у нас тут з цим вейстейшеном? Зачинений. Будується. Прекрасно. Прекрасно. Тут 470 ми візьмемо. Планування. Так, і ми їдемо до Pilot Morristown, Ohio, 26 миль. Exit 208. Там ми поснідаємо. Це Pilot, які там сніданки. Ну ладно, щось знайдемо. І там ми заправимося. Останні рази заправлявся. Здається, аж в Техасі. А, ну я віз дуже легкий вантаж. Я віз вантаж, який взагалі нічого не важив. Так, 5%. 2 мілі, так, переключаємося на понижену передачу. Починається ями якісь. Переключаємося на понижену передачу і на швидкості 45 міль на годину. Будемо спускатися. Дуже важкий, а мотор ще старого покоління. Він дуже потужний, надійний, але в ньому гальмування мотором не дуже. Тоді технологій не було сучасних таких. І починаємо гальмувати мотором. Як то кажуть байкери, да? Be loud, be proud. Та що в них на дорозі постійно валяється якась фігня? Танал 6 миль. Так, я не можу через танал їхати. 470.
тунель в горах. Спуск серйозний.
правильно швидкість, інакше почнеш розганятися безконтрольно. Тормоза можуть не втримати. На жаль, колодочні тормоза в мене. Вони можуть нагрітися і навіть загорітися. І взагалі зникнути. Ну це саме страшне. Тому спуски це саме небезпечне. Особливо, коли ти важиш 55 тонн. Треба гальмувати двигуном насамперед. А гальмами звичайними педалі лише допомагати. Тримати постійно не можна, загоряться. І гальмів взагалі не буде. І от тоді буде зовсім не смішно. Так, стоп, треба зупинитися.
Sony. Мені Sony більш подобається, бо там сейсовська оптика стоїть і оптичне балансування картинки. І в мене ось тут ремонт на цю камеру. От я можу її включити. Я етери роблю майже кожного дня, намагаюся. Подивимося на ці дебати. Остання надія Порошенка. Дебати під назвою «Остання надія Порошенка». Як можна знищити репутацію людини політичну, в якої ще її немає? От мені це цікаво. Свою Порошенко вже знищив. Як можна знищити людину, репутацію політичну, якої ще її немає? Казати, що клоун стане головнокомандуючим. Ну, ми вже подивилися, що стає, коли кондитер стає головнокомандуючим. Цукерками ворога, думаю, закидати, мабуть. Кондитер вирішив закидати ворога цукерками. На зло ворогу фабрика Рошен в Липецьку працює, так? Сплачує податки в російський бюджет, на який отримуються російські збройні сили, до речі. От і все. Людина є прямим спонсором агресії Росії. От, ну, оцю маячню, от як вдуматися, тільки вдуматися в це. Я взагалі, я в шоці.
Щоб в Америці таке було, то таке неможливо серед нормальних людей. У них якась принциповість. А тут вам пояснять, чому треба саме так, а не інакше. Є такі пояснителі, ціла купа їх. Подивіться на Фейсбуці. Купа пояснителів пояснювати, чому лайно є цукеркою. При цьому саме споживати його не збираються. Ну вам розкажуть. Свій дозвіл, бо як я казав, він повинен бути в паперовому вигляді якогось дідька лисого. Не бережуть вони дерева, да? Я вам не казав, я ж збираюсь в подорож. Нарешті. Ось відпрацюю ще пару тижнів. І на байк. І по 5 штатам проїдусь. В такі місця чудові на планеті нашій. Хочу цей тур присвятити загиблим воїнам. Поїду один, бо партнера не знайшов, хто б, ну, мав би змогу поїхати. Може погано шукав, ну зараз ще можна клич кинути, може хтось з'явиться. Бо вдвох легше трошки,
вдвох трошки легше, коли там байк впаде, наприклад, треба підняти. Або також з відеозйомками багато цікавіше можна все зробити. То, якщо не вийде, то поїду один. Приблизно це станеться, я думаю, ще 15 днів десь, або більше. Подивимося, які будуть вантажі, куди. І буду ставати. Хотілося на Великдень потрапити додому. І буду ставати на відпочинок. Ну, відпочинок буде активним. На байк. Мені, до речі, треба пару там запчастин замовити і байк опустити, бо він занадто для мене високий. І я його постійно падаю, бо я не можу ногою нормально впертися, коли зупиняється. Він же в мене рази 3 чи 4 впав на голому місці. От на місці. Їдеш нормально, зупиняєшся, можна не втримати. Телефон, буду використовувати дві екшн камери. Що собі, справжня злива почалась. Ні, ну серйозно. Вау. А, і дрон ще є. Що за байк? BMW GS 650 кубиків Сертаун. Колись був Дакар. Колись був BMW Dakar, пам'ятаєте? А це вже наступна модель. 2012 року придбав його за 4,5 тисячі доларів. За 4400. Подарунок. Просто подарунок. В ідеальному стані, в новому. 4 тисячі міль на спідометрі було. Я сів на нього за 1.5 роки останніх 3 рази. Отак от. З гаража в гаража перегнати все. Накупив всього. Намети, спальні мішки, все-все-все в мене є. Навіть титанову ложку та виделку, щоб поменше ваги було, бо це ж все ж акумулюється. Все накупив, приготував. То операція на нозі, то ще якась фігня. То сім'ю треба було перевозити, ну, не до подорожі було. Кожну копійку рахував. І от нарешті, я сподіваюся, що нарешті. Трошки їду трошки пізно, бо початок травня це буде спекотно в деяких містах, куди я їду. Ну, зато буде зелено, знаєте, так, весняно. О. І зроблю такий цілий фільм. Хочу зробити такий фільм. Декілька епізодів. Кожен епізод присвячений окремому місцю і окремому герою, який загинув за Україну. Не знаю, що з музикою робити, бо хочу використовувати українську музику, але проєкт цей безкоштовний, тобто я ніяких грошей з цього проєкту собі там заробляти не планую. Я не знаю, як мені спитати дозвіл у виконавців використовувати їхні пісні. Бо багатьох з них я навіть не знаю, як до них, де їх знайти, як до них звернутися. Ну, я пошукаю, коли зможу, спитаю. Бо без музикального супроводження цей фільм не буде таким, як би, насиченим. Мотоциклетні подорожі, вони зараз популярності великої набувають. І BMW є якби піонером так званих adventure bike. Adventure — це пригоди. Тобто це мотоцикл, яким ти можеш їхати як по хайвею, так і їхати по місцевості, де нема нормальних шляхів. Тому завдяки такому байку ти можеш потрапити в такі місця, які на машині ти не потрапиш, наприклад. І таких цікавих місць дуже багато. І це я буду намагатися це робити. Маршрут я вже склав. І
будемо дивитися, як це буде получатися. Треба фізичну форму свою трошки покращити, бо потребує це якби, ну, витривалості та сили. А сидячи тут в цих траках, якраз це те, що губиш. Ну, не знаю, зараз за 2-3 тижні трошки себе розімну, як то кажуть. А там буде видно. Такі справи, друзі. Добре, я вже доїжджаю до своєї зупинки. Буду заправляти трак, буду заправляти себе, як то кажуть. Роздруковувати свої дозволи, бо далі в мене буде станція, яка перевіряє всі траки. Бухає з цим дуже суворо. О, до речі, я вже забув, я можу тільки їхати 55 хвилин часу, я ганяю вже. Треба трошки уповільнитися. Ну, не всі дороги як скло, є окремі ділянки. Є окремі ділянки в деяких депресивних штатах, де я знаю. Мені не сподобалися дороги. В Індіані є дороги такі, що в них менеджмент поганий. Не те, що грошей нема, в них менеджмент поганий. В Індіані, в деяких місцях є, де якби неправильно якось ремонтують, якісь латки роблять. Ці латки далі розбиваються, ну щось таке постійно. В Охайо були проблеми, ну зараз краще стало. Мічиган дуже-дуже мені не подобається, бо вони там... ну от Мічиган і Міннесота. Погода однакова, ну в Міннесоті одразу поклали залізобетон, да? А в Мічигані там і бетон, і асфальт, і щось таке намастирено. І як по сіральній дошці їдеш. Кожного сезону, після кожної зими там проблеми якісь, розумієте? Так, все, я схожу на екзит. Вигальмовуюсь і будемо... До речі, де цей трак став? І будемо трошки відпочивати. Harley Davidson. Ой, як тут вузенько. Не зачепив. Червоне світло. Так, ставимо себе. Як він дюрається. Ставимо себе on duty. Будемо заправлятися, потім я повинен зробити помітку, що я off duty. Yeah.
одного місця. Щоб потім легко було виїхати. Так ми і зробимо. Так, і дядечко там почекає. Зачепив белт. Взагалі ідіотський тракстап. Як я звідси вийду, якщо там трак став, я взагалі не вийду. Fucking hate this coast. Hate this shit. Поналіплюють. А ти тулись, як вийде. Жлобство. За кожний шматочок землі готовий вдавитися тут. Тому тут все тісно так, на цьому іскості. Місісіпі переїжджаєш, як в іншу країну потрапляєш. Якась маячня повна. So fucked arded. This is fucking ridiculous. Stupid motherfucking Ohio. Fuck this shit. Gotta be fucking kidding me with this shit. So retarded. Gotta see колеса. Пилюю. Де там кінець мого трейлера, я навіть його не бачив. Щоб тому, хто це тут планував, руки нафіг повикручувало. Все, краще я зробити не можу. Отак от, друзі, от такому стресу іноді. Іноді вимушений знаходитися. Що за архітектор, я взагалі не розумію. От як тут повинен трак виїхати звідси, я не знаю. Вони так близько одне до одного стоять. Це в ліс, тому що там купа свободних місць. Якщо там стануть траки, я навіть не вийду. Ну я так став, щоб собі тут, ну, майже ціле місце залишити, майже ціле, ну, куди трак може. Цей, наприклад, теж оверсайз, він вирішив не, навіть не паритися, а став вздовж бордюра.
Я думав стати за ним, там якась ремонтна машина стала. Він собі кращого місця не знайшов. Морда в мене стирчить, бо в мене трак довгий. Він довше стандартного траку, десь метрів, я не знаю. Ну ось можна порахувати. На 3 метри, як мінімум, довше. Ще треба дивитися, щоб ніхто в цю морду не заїхав, бо тут такі красавчики іноді вивертають трилерами, що... Ой-ой-ой. Ну добре, друзі, пішов я щось перехвачу поїсти, а потім уже на виїзд піду ліворуч і проїду через заправку і заправлюсь. Якось так. І поїду далі. А, ще не забудьте розрахувати термін. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.